професіонали завжди знайдуть спільну мову, так? Професіонал ти чи ні, ми побачимо в роботі. Пустіть мене, та мій син, ви чуєте, пустіть! Якась падлюка спочатку зґвалтувала дитину, а потім зламала їй шию. Якщо це стане відомо Пітерові, він мене може покинути. А якщо ти негайно не повернеш дитину матері, будеш у мене за ґратами сидіти, за кіднепом, ясно? Це не він! Це не він! Серійник, дуже схоже. Не можу на це дивитися. Доведеться. Це тобі не кролики в сусідських шукати. Вітаю! Мене звати Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Я розкажу про складні та заплутані справи з історії української криміналістики. Сьогодні 2010 рік. У представника дипмісії Канади в Україні Пітера Дебора зникає восьмирічний пасинок. Куди міг подітися хлопчик із території котеджного містечка, яке цілодобово охороняється? Дитину шукала вся міліція Києва та області, ідучи кривавим слідом жорстокого звіра. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Юра, я так і не зрозуміла, куди керівництво поділо Ланового? Іро, це секретна операція. Деталі я не знаю. Якесь спецзавдання під прикриттям. А тут хто буде працювати? Маньяків ловити? Педофілів? Іро, що ти від мене хочеш? Постав це питання Кульчицькому. Чесно кажучи, я й сам не в захваті. Але Лановому знайшли заміну. Ну, звичайно. Якогось стажера дадуть. Тільки толку від нього. А це що за коло? Доброго ранку, товариш полковнику. Привіт, Сергію. Радий тебе бачити. Знайомтесь. Це наша слідча Ірина Сергіївна Чернявська. Сергій Орлов, це вам. Сергій – оперативник з Харкова. Буде працювати в нашому відділку замість Ланового. Думаю, ви поладите. Ну, я гадаю, професіонали завжди знайдуть спільну мову, так? Професіонал ти чи ні, ми побачимо в роботі. Так точно, Ірина. Почепсов слухає. Так, товариш генерал, зараз буду. Кульчицький терміново викликає. І, схоже, він не в гуморі. Господи, де ж я так нагрішила? Пішли. Ви написали заяву про зникнення дитини? Так. І фото Михайлика ми віддали міліції. Олег Петрович, Кульчицький, збери мені зведення за вихідні по Києву та області. Зник хлопчик 8 років. Дякую. Викликали, товариш генерал? Юрій Олександрович, познайомся. Це Пітер Дебор та його дружина Олеся.
Пітер – представник дипмісії Канади в Україні. Добрий день. Чим можу допомогти? В родині Деберів 2 дні тому зник син Михайлик. 8 років. Ось фото. То, можливо, краще звернутися в службу розшуку дітей? Юрій Олександрович, я знаю специфіку вашого підрозділу. Я впевнений, що ви зможете допомогти. Я вас зрозумів, товариш генерал. Розкажіть, як усе було? Ми орендували котедж у Пущі Водиці на літо. Біля озера Горашки. Горащихи, любий. Так, Горащихи. І поїхали на пікнік. Михайлику там дуже подобалось. Свіже повітря, озеро неподалік. Думали, що там будемо жити все літо. Дітям корисне свіже повітря. Мам, а коли будуть готові сосиски? А я думаю, ще 10 хвилин. Кохаю тебе, люби. І я тебе. А після обіду ми підемо разом на озеро. А з вудочками? Так, з вудочками. З вудочками. З вудочками. Так, зараз будемо ловити рибу, іди шукай своє відро. Нарешті Михайлика є справжнім батьком. Дякую тобі. В котрій годині зникла дитина? Приблизно о 7:00 вечора. Міліцію викликали? Так, і приїхав кінолог із собакою. І пес біля озера знайшов іграшку. І там слід потерявся. Загубився. Загубився. Вибачте, але дитина мала втопитися. Ми водолазів викликали, вони оглянули все дно, але Михайлика не знайшли. Та не міг Михайлик втопитися. В басейн вже ходить 2 роки. Він дуже гарно плаває. Його могли викрасти? Не думаю. У нас у Канаді зазвичай гроші вимагають. А Михайлика міг викрасти його батько, мій колишній чоловік. Я одразу на нього подумала, навіть зателефонувала, але він слухавку не бере вже 2 дні. Вдома його немає. А ваш колишній чоловік знав, що ви їдете на пікнік? Я не знаю. Можливо, він вистежив. Він же півроку нам спокою не дає. Переслідує, підстерігає Михайлика біля школи. Няню шантажує. А взагалі хтось знав, що ви їдете на пікнік в Пущу Водиці? Так. Знала наша Аня. Так, Кульчицький, слухаю. Так. І де саме його знайшли? Ясно. Дякую, Петрович. Фото Михайлика Яневського було розіслане по всіх чергових частинах Києва та області. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Після того, як надійшла звістка, що поблизу озера, неподалік Горенки, рибалки виявили труп хлопчика, схожого на пасенка Пітера Дебора, наша слідча група негайно виїхала на місце жахливої знахідки. Заспокойтесь. Любочка. Заспокойтесь. Зачекай, Олеся. Це може бути не Михайлик. Пустіть мене, та мій син. Ви чуєте? Пустіть мене. Вибачте, але треба зачекати, поки криміналіст зробить свою роботу. Олеся, зачекай, будь ласка. Зачекай. Зачекай.
Привіт, Ваня. Привіт. Ну що тут показує? Шийні хребці зламано, анус увесь розірвано. Це ж якою тварюкою треба бути, щоб таке зробити з дитиною? Сергію, з тобою все гаразд? Не можу на це дивитися. Доведеться. Це тобі не кроликів сусідських шукати. Іро, заспокойся. Сергій, поклич, дай барівне опізнання. Ваня, а коли смерть настала? Важко сказати. 2-3 дні. Можливо, більше. Точніше скажу, після розсину. Ви готові? Так. Це не він. Це не він. Що з тобою? Що з тобою? Оля. Мені погано. Сергій, викликай швидко. На жаль, особу вбитого хлопчика відразу нам встановити не вдалося. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Жодної заяви про зникнення схожої дитини в нашій базі не було. Фото знайденого хлопчика ми розмістили на перших шпальтах газет та дали оголошення на телебаченні, сподіваючись, що хтось таки його впізнає. За фактом жорстокого вбивства дитини було порушено кримінальну справу. А ми ж не втрачали надії, що знайдемо Михайлика Яневського серед живих. Головне слідче управління, майор Чернявська. Слухаю уважно. Скажіть, ви тут мешкаєте? Ну так. Приїжджаю сюди на вихідні, а що сталося? Денис Міцький, 40 років. Сусід сім'ї Дебоїв. 2 дні тому зникла дитина. Хлопчик 8 років. Може, бачили такого? На що? Його так і не знайшли? А ви що, знаєте цього хлопчика? Це ж мої сусіди, ось їх будинок. Та я вже міліції все розповів. Доведеться ще й нам усе розповісти. Я бачив чоловіка, який крутився біля будинка. Ну, саме коли приїхав з роботи. А який він із себе? Чоловік як чоловік. Років за 30, та я навіть не приглядався. Ну, покрутився, та й пішов собі в вулицю. От і все. А де ви були приблизно о 7 вечора? Приїхав з роботи. Ліг відпочивати. Мене розбудила саме оця метушня по вулиці. Я вийшов. Там міліція. Питаю, що сталося. Кажуть, зникла дитина. От і все. Вибачте, мені вже час, бо риба зіпсується, навіть коти не будуть їсти. Чарліку, ти мене зустрічаєш. Ой, ходімо, ходімо їсти. Не подобається він мені. Чого це? Чоловік як чоловік. В очі не дивиться. Сказав, що приїздить сюди на вихідні, а сьогодні понеділок. Вихідні зараз, у кожного свої. Можливо, йому є що приховувати. На маніяка він не схожий, це точно. Ну, маніяки бувають різні. Я в академії вивчав курс кримінальної психології. Ой, скажи ще, що відмінником був. Ну, червоним дипломом закінчив навчання в академії МВС. А чого тоді досі в операх бігаєш? Довго розповідати. Кіт рибу їсть. Більш нікого нема. Сам живе чи що? Людина, яка любить тварин, зазвичай жорстокою не буває. Це, між іншим, теж з психології. Того дня ми опитали практично всіх жителів котеджного містечка, із території якого і зник безвісти 8-річний Мишко Яневський. На жаль, для розслідування позитивного результату ми не досягли.
Кур Валерій Степанович, начальник УБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Ми негайно організували пошукові заходи чоловіка, який, зі слів сусіда, буквально крутився того вечора коло будинку Деборів. Ми розуміли, ця версія, як у нас кажуть, слабка і малоймовірна, але ми зобов'язані були її відпрацювати. Паралельно відпрацьовували інші версії у пошуках мотивів, які, можливо, послужили причиною зникнення хлопчика. Пітере, а скільки років Олесиному колишньому чоловікові? Десь 30, більше. Він не хороший. Цей Анатолій, він не відповідальний. Він навіть не бере участі у вихованні дитини. Навіть коли поставили питання мені усиновити Михайлика, і за рік ми маємо поїхати до Канади, він, як то кажуть у вас, палки у колеса поставив. То що міліції від мене потрібно? Ми з головного слідчого управління. Де ваш син? Та я звідки знаю? Запитайтеся у моєї колишньої разом з її хахалем. Анатолій Яневський, 42 роки. Батько зниклого Михайлика Яневського. Слухай сюди. Мені байдуже, батько ти чи ні. Але якщо ти негайно не повернеш дитину матері, будеш у мене за ґратами сидіти. За кіднепінг, ясно? А не треба мене лякати. Ви краще поясніть, що тут відбувається. Зник ваш син. І у нас є всі підстави підозрювати, що це саме ви викрали його у колишньої дружини. Що? Маячня якась. Ми маємо оглянути ваш будинок. У нас є ордер на обшук. То, будь ласка, оглядайте. Поясніть вже нарешті, що відбувається. Два дні тому зник ваш син. Ой-ой-ой-ой. Я маю терміново зателефонувати Олесі. Спочатку ми з вами поговоримо. Добре, гаразд. Давайте. Коли ви останнє бачили сина? Десь тиждень тому. Ви куди збираєтесь? До Одеси у відрядження. Я щойно зі Львова приїхав, там тиждень не був. Чому ви вже декілька днів не відповідаєте на телефонні дзвінки? Та я ще у Львові загубив телефон, ну, і в мене новий номер. Скажіть, що з Михайлом? Юр, я вглянув будинок, дитини ніде нема. А ви вирішили, що це я викрав власного сина? Ми не виключаємо такої версії. Ви не припускали, що це міг зробити цей покидьок Пітер? А навіщо йому це потрібно? Я зібрав це на цього Пітера. Тут дуже багато цікавого. Ми переглянемо. А навіщо ви переслідували дружину та сина? Не могли змиритися з тим, що стали колишнім? Перечитайте документи, і ви мене зрозумієте. Із матеріалів, одержаних від Анатолія Яневського, слідчі дізналися, що Пітер Дебор уже мав сім'ю в Україні. І його падчерка, начебто через палке кохання до відчима, покінчила життя самогубством. Дівчині було усього 15 років. Отже, під підозрою опинився і сам Пітер. Ось протокол з місця загибелі 15-річної Левзіної Катерини. Цілком можливо, що Пітер Дебор дійсно довів дівчину до самогубства. Карну справу порушено не було. То звідки такі висновки? Я поговорила зі слідчим, який увів цю справу. Це мій давній знайомий. Так от він каже, що є свідчення сусідів, які чули, що в той вечір Пітер сварився зі своєю пачеркою. Там щось нечисто. А якщо Пітерові заважають чужі діти, і він робить усе, щоб позбутися їх? Думаєш, міг викрасти? Або вбити,
Ну, як варіант. Пітера негайно беремо в розробку. Треба поговорити з ним ще раз. І давайте перевіримо няню. 2010 рік. Із території котечного містечка зникає 8-річний Михайлик Яневський, пасинок канадського дипломата. Незабаром правоохоронці в районі пошуків знаходять труп схожого хлопчика. Його зґвалтували і задушили. Під час упізнання виявляється, це не Михайлик, а інша дитина. Втім, у розшук на нього ніхто не подавав. Правоохоронці порушують карну справу та продовжують пошуки Яневського. Дружина дипломата припускає, Михайлика міг викрасти рідний батько хлопця. Та чоловік запевняє, що до зникнення сина не причетний. Він упевнений, на злочин міг піти сам відчим – канадський дипломат. У попередньому шлюбі він уже був пов'язаний з подібним скандалом. Тоді життя самогубством покінчила прийомна дочка чоловіка. Іноземець потрапляє під слідство. Катя, донька моєї першої дружини. Вона була наркоманкою. Так, ми пізно це помітили, але у той день, коли я побачив, як вона хотіла вколоти себе черговою дозою, я намагався забрати в неї шприць. А вона вистрибнула у вікно. А чому ви про це не розповіли слідчим? Слідчі добре про це знали. Але моя колишня дружина працювала разом зі мною у посольстві. І вона не могла допустити, щоб всплила ця інформація. Тому ми все добре злагодили. А коли дружина звільнилася, я допоміг їй переїхати за кордон. Зараз вона живе у Канаді. Ви можете це перевірити. І вона підтвердить. Ну, а потім я зустрів Олесю. Гаразд, ми перевіримо. Ви бачили няню Михайлика після того, як він зник? Де вона може бути? Не знаю. Вона мені не сподобалася. І я не розумію жінку. Хіба не можна було знайти професійну бебі-сітер? А що саме вам не подобається? Ця Зоя, вона змушувала Михайлика називати її мамою. Одного разу вона книжка забрала і цілий день не відповідала. Вона виключила телефон, і ми з Олесею мали не збожеволіли. І Зоя уже увечері повернула дитину, а Олеся нічогісіньки їй навіть не сказала. Хоча я бачив, як вона дуже сильно розгнівана. Цілком можливо, що Михайлик спокійно міг піти з цією жінкою. Він її знав. Тому ніхто нічого не чув і не бачив. Нам треба поговорити з вашою дружиною. Може, ви краще поговорите з лікарем? Чи можна їй хвилюватися? Вона ще в дуже тяжкому стані. Розумієте, вона ледве не втратила дитину. Добре, ми запитаємо у лікаря. Ми по всьому місту розшукували няню Михайлика Яневського. За місцем реєстрації її не було. На телефонні дзвінки жінка не відповідала. Це видавалося підозрілим. Пояснити поведінку няні могла, можливо, Олеся Демор. Лікар дав дозвіл на спілкування з жінкою. Але у нас є підозри, що саме няня могла викрасти Михайлика. Зоя зникла, її немає в місті. Ви знаєте, де вона може бути? Будь ласка, залиште Зою в спокої. А чому ви її захищаєте? Вона вас шантажує? Я не хочу про це говорити. Послухайте, саме від цього залежить повернення вашої дитини додому. Ні, я не можу. Якщо це стане відомо Пітерові, він мене може покинути. Так. І все ж таки вам доведеться все розказати, якщо ви знову хочете побачити свого сина.
Добре. Коли я розійшлася з першим чоловіком, я деякий час працювала в агенції з ескорт-послуг. Фактично було повією. За це добре платили. А мені були потрібні гроші, аби прогодувати дитину. Колишній чоловік не платив мені ані копійки. І Зоя про це знала? Так. На той час у нас не було з нею секретів. А потім я зустріла Пітера, вийшла заміж. А Зою, навпаки, покинув її колишній чоловік. І вона почала мене шантажувати. І що саме вона вимагала? Аби я їй платила за мовчання. І вона почала працювати у вас нянею? Так. На той час мені здавалося, що я зможу тримати ситуацію під контролем. Скільки вона у вас пропрацювала? Десь півтора роки. А зараз що між вами сталося? Ага, Зоя почала вимагати, аби я збільшила їй зарплату вдвічі. Я відмовила. Був скандал. Де вона зараз? Я думаю, вона в Чернігівській області, там, де живе її мати. Тільки я вас дуже прошу, не кажіть моєму чоловікові, інакше він мене може покинути. Добре? Зою Харчишину, няню безвісти зниклого хлопчика Мишка Яневського, ми знайшли, як і припускали, вдома у її матері. Але хлопчика там не виявилося. Своє мовчання вона пояснила відсутністю зв'язку в сільській місцевості. Няня викрасти Мишка не могла, бо вже кілька днів перебувала поруч із хворою матір'ю, що й підтвердили сусіди. Версія відпала, як безрезультативна. А ми продовжували відпрацьовувати інші версії і шукати Мишка Яневського. Пробачте, мене до вас направили. Проходьте, сідайте. Кажіть, що сталося? Розумієте, я директор дитячого кризового центру «Рукавичка». Роман Петрович Бондаренко. У нас діти зі складними долями. Вони часто тікають. Що з цим робити, я не знаю. Вибачте, але я нічого не розумію. Давайте по порядку. Я його впізнав. Я думав, він повернеться. Знову до матері алкоголічки бігав. А він... Я так розумію, ви впізнали хлопчика, фото якого ми розмістили в газеті, так? Так. Це Павлік Лузін. 8 років. До нас потрапив з Василькова. Його мати спилася. Соцслужби направили його до нас. А він же кілька разів тікав. Де знаходиться ваша рукавичка? В Пущі Водиці. Коли зник Павлик? Тиждень тому. Ви заяву до міліції написали? Я думав, він повернеться. Поки ти думав, якась падлюка спочатку зґвалтувала дитину, а потім зламала їй шию. Ти це розумієш? Я не думав, що так станеться. Богом клянуся. Ще є зниклі діти в інтернаті? Так. Це Андрій Коломієць, 15 років. І Володимир Санько, 16 років. Можливо, ви бачили цього хлопчика? Ні, я його не бачив ніколи. Серед моїх вихованців такого немає. Пишіть заяву про зникнення дітей. І моліться Богу, аби хлопчики були живі. Почепсов, слухаю. Що? Зрозумів. Черговий! Проконтролюйте, аби заява цього чоловіка
потрапила у відділ розшуку зниклих дітей. У нас знову труп. Привіт, Ваня. Привіт. Ну що тут? Розповідай. Причина смерті – те, що в попередньому випадку – зламані шийні хребці. Коли смерть настала? Приблизно 3 дні тому. Хлопчик зґвалтований? Ще як. Серійник. Дуже схоже. Є якісь речові докази? Так, у хлопчика в руці я знайшов декілька волосин. Ну, це вже щось. Сліди? Нічого. Останні 3 дні йшов дощ, тому... Ясно. Іра, хто труп знайшов? Студенти. Я протокол склала, їх відпустила. Вони нічого толком не бачили. Збирали дрова для мангалу. Ну і під гіллям знайшли мертву дитину. Поїхали до управління. Треба викликати Деборів на опізнання. Пітер та Олеся Дебори, яких ми запросили до моргу на процедуру розпізнання, відразу впізнали в загиблому свого 8-річного сина Мишка. Ми навмисно не повідомляли батькам подробиці загибелі хлопчика, щоб не травмувати психіку вагітної жінки. Так як обидва вбивства за характерними ознаками були ідентичні, ми об'єднали 2 справи в 1 провадження. Вітаю, колеги. У мене є дещо несподіване для вас. Щось по волосю, яке ти знайшов в руці хлопчика? Саме так. І воно належить не людині. А кому? Шерсть належить собаці, але за структурою ідентична людському волосю. Йоркширський тер'єр. Порода мисливських собак виведена в Англії у графстві Йоркшир наприкінці 19 століття для боротьби з гризунами. Однак ці милі та симпатичні песики відразу полюбилися заможним панянкам. Йорків носили у сумочках, аби вони охороняли від крадіїв покладені туди коштовності. Йорки – одна з небагатьох порід собак, утримання якої найменш обтяжливе для міської людини. Тому вони дуже популярні в усьому світі. В Україні ці милі песики з'явилися наприкінці 90-х і коштували шалених грошей. 2010-го було вже 13 офіційно зареєстрованих розплідників йоркширських тер'єрів на території України. Саме ця порода собак відіграє ключову роль у нашому розслідуванні. Алло, Пітере, доброго дня. Це вас турбує полковник Почепцов, головне слідче управління. У мене є до вас таке питання. У когось із ваших знайомих є собака породи йоркширський тер'єр? Наче ні в кого немає. Але ми збиралися подарувати на день народження Михайлику, бо він дуже мріяв про такого друга. Дякую. Ну, виходить, хтось знав, що це улюблений песик Михайлика, скористався цим, заманив дитину і потім вбив. Це має бути хтось із близького оточення Деборів. А що стосовно першої жертви? Почерки схожі. Можливо, Йорк – це випадковість, і вбивця скористався уподобаннями дитини. Можливо. Можливо. Колеги, в мене є ще дещо до вас. Під час огляду тіла Михайла Каяневського я виявив, що у нього було зрізане пасмо волосся, аж до шкіри. А у попередньої жертви? А у попереднього хлопчика була коротка стрижка, тому... І ще, під час розтину Михайлика я виявив залишки сперми. По базі пробували? Ну, звичайно, але збігу немає. Ну, в мене все. Дякую тобі, Ваня. 100% маньяк. Іро, дай запит до архіву про аналогічні справи.
Можливо, хтось із педофілів вже вийшов на свободу і взявся за старе. А за кілька днів на Оболоні в лісопарковій зоні було знайдено труп 10-річного Данилка Слободянюка з аналогічними ознаками насильницької смерті. За словами батьків, Данилко зник, коли повертався з басейну після тренування. У нас вже три жертви. Трикутник, Горенка, Пуща Водиця, Оболонь. Беремо під особливий контроль. Ну, якщо це серійник, а усе вказує на те, то будуть нові жертви. Але ж ми ще нічого не знаємо про долю двох зниклих хлопчиків з інтернету. Нарила кілька давніх справ в архіві. Перша. 2000 рік. Тоді на території сміттєзвалища у Києві в промисловому контейнері з-під хімічних реактивів було знайдено тіло 10-річного Ігоря Шевченка. У хлопчика була зламана шия. Бочку з тілом тоді знайшли цигани. Справу так і не було розкрито. А що підозрювані? Підозрюваним виявився син директора горілчаного заводу Назара Грибанюка, Євген. Він тоді починав свій бізнес. А чому його підозрювали? Тому що були свідки, які бачили, як хлопчик нібито сідав в машину до Грибанюка молодшого. А Грибанюка перевірили? Так, але в нього виявилося алібі. Знайшлися свідки, які бачили, як він перевіз хлопчика додому. Де зараз цей Грибанюк? Грибанюк іммігрував до Німеччини 9 років тому. Ось справка з міграційної служби. Ясно. Що щиро? Справа педофіла Григорія Антонюка. Він гвалтував хлопчиків, але не вбивав їх. Був затриманий і відсидів в тюрмі 8 років. Вийшов 1,5 роки тому. Зараз живе в Бучі і на життя заробляє грумінгом. Так Буча ж недалеко від Горенки. А що таке грумінг? Стрижка собак. Так, треба негайно знайти цього педофіла з Бучі. Але він хлопчиків не вбивав. Ір, він 8 років перебував у тюрмі. Ну хто знає, що в нього в голові після того, як він вийшов на свободу. І не забуваємо про шерсть, яку експерти знайшли в руці загиблого хлопчика Михайла Каяневського. Все, працюємо. Григорія Антонюка ми знайшли в лікарні з діагнозом двостороннє запалення легень. Уже 2 тижні, як він балансував на межі життя і смерті, а значить, убити дітей не міг. Антонюка ми були змушені викреслити із кола підозрюваних. Під Києвом безслідно зникає пасинок канадського дипломата Михайло Каяневський. Під час пошуків дитини знаходять труп іншого хлопчика. Його зґвалтовано і задушено. Правоохоронці порушують карну справу та продовжують шукати Каяневського. Детективи відпрацьовують кілька версій, але жодна з них позитивного результату не дає. Тим часом міліціонери виявляють тіло Михайлика. Дитину теж зґвалтовано і задушено. Однак це не остання жертва. Згодом виявляють труп ще одного хлопчика – Данилка. Усі вбиті в один спосіб. Очевидно, це справа рук маніяка-педофіла. Під загрозою життя ще кількох дітей, які втекли з дитячого притулку. У нас жодної зачіпки по цьому педофілу. Жодної! А ми тут сидимо і штани протираємо. Добрий день, можна? Так, проходьте. Те ваше запитання про собаку, воно не дає мені декілька днів спокою. Я згадав, коли ми шукали з Олесею Михайлика. Сусід, той, що живе напроти нашого будинку, я бачив в нього Йорка. Якось сусід йшов на рибалку, так у той собака скакав біля нього. Детективи вирішили перевірити досьє сусіда Деборів по котеджному містечку.
Ним виявився бізнесмен-меценат Денис Мірський, який, як установили слідчі, був спонсором дитячого будинку «Рукавичка» та дитячої спортивної школи на Оболоні. Репутація у чоловіка була бездоганною. Так, робимо таким чином. Організовуємо цілодобове стеження за цим меценатом. Розслуховуємо усі його телефони. За міського будинку очей не зводимо. Там буде видно. Що, подобається? Ага. Сідай, я тебе до озера прокачу. А потім зайдемо до мене, я ще й цукерками пригощу. Що, справді можна? Звичайно, сідай швидше. Ну що, поїхали? Так. Юрій Олександрович, Мірський з хлопчиком в машині, я за ними. Чарлі, додому. А ось і песик. Стояти, тварюко! Що ти зробив з дитиною? Що вам потрібно? Це моя дитина, вона заснула в машині. Віддай дитину, покидьо! Зброю на землю! Зброю на землю, я сказав! Іначе я йому рознесу голову, ну! Гаразд, тільки заспокойся. А ти чого стоїш? Зброю на землю! Добре! Добре! Ключі від вашої автівки! Швидко! Я його вб'ю, я не жартую. Ось, тримай. Боляче! У тебе присварю. Відпусти! Хлопчику, почемся. Потрібно швидка! Що ти зробив з дитиною, падлюка? Нічого, це хлороформ! Ай! Здається, хлопчик, отямився! При огляді вашого будинку і гаражу було знайдено пасмо волосся, яке належить убитому Михайлу Куяневському. Ось висновок судмедекспертизи. Я не розумію, про що ви. Інше пасмо волосся, яке ми теж знайшли в вашому домі, належить вбитому Данилу Слободянюку, тіло якого було знайдено кілька днів тому в Оболонському парку. Я навіть не знаю, як то воно потрапило до мого будинку.
Проте ми знаємо покидьки. Це результати біологічної експертизи. Під час розтину тіла Михайла Каяневського, якого ти зґвалтував, потім вбив, була знайдена твоя сперма. Ось результати ДНК-експертизи. Можеш ознайомитись. Слухай, падлюка, мені дуже шкода, що скасували смертну кару. Та я власними руками тебе прикінчив. Я так і знав. То що, Мільський, Грибенюк? Може, сам розкажеш, як гвалтував і вбивав дітей? Що, шкода, що знов не вдалося уникнути правосуддя? Як 10 років тому? А ні, тепер по повній підеш, скотина. А якщо я щиросердно все розповім? Суд врахує це при винесенні вироку. В мене завжди був потяг до хлопчиків. Як тобі вдалося викрасти Михайла Каяневського майже на очах у його батьків? Мені допоміг випадок. Тобі подобається собачка? Так, мені таку на день народження купив. Чарлі! О, в будинок побігла. Ходімо туди. Там ще іграшки є. Ходім, ходім. Інші діти як до тебе потрапили? Їм подобалась моя машина. А як тобі вдалося уникнути першого покарання? Батьківські зв'язки допомогли. Потім я поїхав за кордон. Думав, вже ніколи це не зроблю. А як приїхав, зірвався. На рахунку мецената-педофіла було 6 доведених убивств. На слідчих експериментах Мільський усе розповів. І якби не шерсть собаки в руках убитої дитини, невідомо, скільки б іще було жертв. Ката засудили на довічне ув'язнення. І вже першого року перебування за ґратами його знайшли повішеним у камері. Хлопці-втікачі з інтернату повернулися. Олеся народила доньку Олечку і вже за півроку разом із Пітером переїхала до Канади. Це була історія одного злочину. І я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.